Сучасні модульні будівлі встановлять на пунктах пропуску Ужгород та Лужанка. З їх допомогою планують модернізувати пункти пропуску та пропускати більше транспорту. 10 буде на Лужанку, 5 буде на Ужгород, інші буде розподіляти субпідрядна організація спільно з митницею, з прикордонниками по іншим пунктам пропуску, де це необхідно. Наразі таких модульних конструкцій 34. Оновлення службових приміщень для співробітників Державної прикордонної та митної служби. До прикладу, ви заїжджаєте в пункт пропуску, там є будиночок, де служба організовує прикордонний ряд ВШ тил або вартовий шлагбаум кордон. Тобто ці будиночки заміняються, будиночки, які будуть виконувати функції прикордонників в'їзд-виїзд, і так само митники в'їзд-виїзд. Встановлювати будиночки вже розпочали. По завершенню тут розмістять необхідну техніку та меблі. Проведуть електропостачання, інтернет-доступ, опалення та кондиціонування. Та під час монтажних робіт тимчасово перекриватимуть в'їзний або виїзний напрямок на КПП. В пункті пропуска Ужгород саме на легковому напрямку було прийнято рішення на рівні митниці та прикордонного загону перенести оформлення легкових транспортних засобів на вантажний напрям. Будуть виділені окремі смуги руху, організовано взаємодію з представниками Національної поліції, вони нам дещо допоможуть в направленні легкових транспортних засобів на вантажний напрям. Роботи розпочнуться 12 лютого. Значить, станом на сьогодні вже у пункт пропуска Лужанка доставлено 10 модульних будиночків. В залежності від робіт будуть тимчасово перекриватись в'їзний або виїзний напрямок. Відповідно, тому в'їзд або виїзд транспортних засобів, а також рух пішоходів буде здійснюватись в реверсному русі. Зміну порядку руху автомобілів у пункті пропуску Чоптиса наразі не передбачається. Планується, що роботи із заміни модулів триватимуть до кінця березня. Ну а оновлені службові приміщення дозволять здійснювати процедури прикордонного та митного контролю більш комфортно, як для інспекторського складу, так і для подорожуючих.